Вона народилася після короткого роману Джекі Чана з «Міс Азія 1990» Елейн. Мати назвала її Етта. Але знаменитий батько не визнав доньку і ніколи не брав участі у її житті. Юність дівчини була важкою. Вона страждала від депресії і навіть намагалася вчинити самогубство. Торік Етта зізналась у стосунках із дівчиною, канадською моделлю Енді Отом. Родини дівчат не прийняли їхнє кохання, тому їм довелося піти з дому та ночувати у притулках. Але сьогодні 19-річна Етта щаслива наречена. Оскільки у Гонконгу одностатеві шлюби заборонені, дівчата поїхали до Канади і там одружилися. Пара повернулася до Гонконгу, який називають містом любові та пристрасті. Якщо мрієш про кохання, зможеш його знайти.